OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Тема, на яку звертають пристальне увагу американські СМІ, зв'язана з вивозом із України зерна. Американская пресса очень внимательно следит за развитием этой ситуации, поскольку речь идет о ситуации глобального голода для стран Азии и Африки. И американские журналисты пишут, в частности, о том, что Украина может вывести зерно из-за блокирования своих черноморских портов, может вывести через территорию Румынии и Польши. Что интересно, сегодня появилась параллельная информация, со знаком минус, понятно, но она весьма забавная. Значит, возле Керчи в оккупированном Крыму внимательные граждане заметили грузовики с украинскими номерами, которые, значит, имели прицепы, были полностью накрыты тентами. И предполагается как раз-таки, что в этих вот самых грузовиках вывозится зерно и другие продукты сельхозпродукции с территории Херсонской области. Сообщается о том, что номерные знаки начинаются с букв ВТ, которая соответствует Херсонскому региону. И было насчитано несколько колонн, каждая из них в составе 5-10 грузовиков. В то время как русские оккупанты пытаются вывозить украденное зерно, вывозят они его по схеме, как об этом сообщают журналисты издания «Крым Реалии», они вывозят это в порты Севастополя, из Севастополя вывозятся в российские порты, там перегружаются на другие суда, и далее уже эти корабли следуют, это зерно продается. В том числе оно продается и в Турцию, как об этом свидетельствует расследование журналистов. Турция, правда, этот факт официально не подтверждает. И вот что характерно, на следующей неделе уже анонсированы переговоры, анонсированные президентом Турции Реджепом Тайипом Эрдоганом. Он анонсировал, что он проведет личные переговоры, то есть это не будет трехсторонний формат, да, с участием Зеленского и Путина, это будут переговоры личные Эрдогана отдельно с Зеленским и отдельно с Путиным. И цель этих переговоров как раз таки найти урегулирование, найти возможность решения вопроса с вывозом украинского зерна. При этом многие западные политики предупреждают о том, что Путин в очередной раз может кинуть. Он может использовать эту ситуацию, что если эти суда пойдут, и Украина будет вынуждена разминировать акваторию, в частности Одессы, что Путин может этим воспользоваться для нападения на крупнейший украинский черноморский порт. И вообще, в принципе, крупнейший порт Украины. Таким образом, отмечают многие политики, Путину верить в этой ситуации категорически нельзя. Что скажет на этот счет Эрдоган, мы пока не знаем. Но, безусловно, в этом случае нужно быть настороже, держать ухо востро, прекрасно понимая, что Путин никогда никаких обещаний выполнять, естественно, не будет и не собирается. Пшениця, ячмінь, соняшник та кукурудза. До війни Україна експортувала 6 мільйонів тонн цього збіжжя на місяць, головно до бідних країн Африки та Близького Сходу. Але тепер українські порти заблоковані, а на складах зберігаються близько 20 мільйонів тонн торішнього зерна. Через кілька тижнів має розпочатися збір нового врожаю. Та чи буде можливість зібрати та продати його, щоб отримати прибуток? Світу загрожує голод, якщо Росія не припинить бойові дії та блокаду. Якщо через російську блокаду ми не зможемо і надалі експортувати наше продовольство, якого якраз не вистачає зараз на глобальному ринку, світ очікує жорстока продовольча криза і голод. Голод у багатьох країнах Азії та Африки. Услід за дефіцитом продовольства неминуче прийде політичний хаос, який може призвести до падіння багатьох урядів, до краху багатьох політиків. І ви вже можете побачити, як наближається ця катастрофа, просто поглянувши на зростання цін на базові продукти, на світовому ринку і в окремих країнах. Це прямий наслідок дій Росії. Експорт української пшениці через головні порти – Миколаївський, Південний та Одеський – зараз неможливий. Російські військові кораблі блокують порти, виходи в море замінувано. Тож рівень експорту знизився до 600 тисяч тонн на місяць.
Водночас у середині липня починаються жнива, і зберігати зерно буде ніде. Всі елеватори і склади в країні заповнені майже вщерть. Росія цинічно заявила, що зніме блокаду, якщо санкції будуть скасовані. Цю вимогу західні політики називають шантажем. Росія несе повну відповідальність за цю продовольчу кризу. Тільки Росія. Я бачив це на власні очі кілька тижнів тому в Одесі. Мільйони тонн зерна та пшениці застрягли в контейнерах через російські військові кораблі в Чорному морі та через напад Росії на транспортну інфраструктуру. І саме російські танки, російські бомби та міни заважають Україні сіяти та збирати врожай. Кремль краде зерно в Україні, при цьому перекладаючи провину на інших. Росія не лише блокує порти, але й відкрито вивозить українську пшеницю. Це відео опублікувало пропагандистське агентство РІА Новості. 11 вагонів із викраденим зерном прямують до Росії з Мелітополя. Росіяни не тільки спустошують наші елеватори, вони намагаються продати українське зерно за кордон. Так у середу в Туреччині відбулися переговори про експорт українського збіжжя без участі України. Представник держави-агресорки зустрівся із міністром закордонних справ Туреччини. Україну на ці переговори не запрошували, тому наша влада заявила, жодних домовленостей не визнає. У питанні зернового коридору ми обговорюємо механізми за участю ООН, РФ, України та Туреччини. Вважаємо цей план розумним і прийнятним. Потрібно, щоб російська та українська сторони дали згоду. За словами українського міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, турецьким ВМС, на відміну від російських, ми можемо довіряти. Ми, Україна, ведемо розмову про врегулювання, про розв'язання продовольчої кризи, розблокування українських портів, насамперед через Організацію Об'єднаних Націй. А все інше, всі інші треки, зусилля, ну, будь ласка, ми їх вітаємо, але за однієї умови, що остаточне рішення повинно 100% враховувати безпекові інтереси України. Нам потрібна достатня кількість зброї, здатної захистити Одесу і цю частину Чорноморського узбережжя з суходолу проти морських цілей Росії. І нам потрібен чітка місія з патрулювання цього каналу, через який відбуватиметься постачання зерна кораблями країн, яким ми можемо довіряти. В цьому плані турецьким військово-морським силам ми, зокрема, можемо довіряти. Але довіряти Росії навряд чи можна. Москва запропонувала турецьким військовим розмінувати українські порти, а потім супроводити наші кораблі з зерном до Босфору. Хто гарантує, що після розмінування російські військові судна не атакуватимуть наше узбережжя? Тим часом ворог прицільно знищує елеватори. Так росіяни завдали ударів по зерновому терміналу Миколаївського порту. На цих супутникових знімках добре видно, що сталося із зерносховищами. Московські послідовники тих, хто влаштував Голодомор у 30-х роках, тепер хочуть залишити без хліба не лише Україну, але й увесь світ. Ми можемо говорити щонайменше про 10 200 000 людей в Україні, яким загрожує брак продовольства. Тим часом українські фермери працюють на полях, попри снаряди та уламки ракет, які лежать поруч просто неба. І сподіваються, що цей врожай вдасться зібрати. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.